До 50-річного ювілею педагогічної діяльності шанованої колеги та улюбленої вчительки Світлани Іщенко у Смілянській музичній школі номер 2 влаштували творчий вечір. Вона – педагог з великої літери. Захід був цілком присвячений педагогічному та творчому шляху довжиною в життя. Пані Світлану прийшли привітати почесні гості. Я ось тут у вас і горда з того, що у нас в цьому місті є музичні заклади. Є заклади, ті, які дають дітям поштовх, ті, які прививають культуру, ті, які розвивають і надихають на позитив. Я від міського голови, від себе особисто хочу привітати Світлану Емельянівну вас. Знаєте, про вас, ну, особисто я не знайома з вами була, але про вас я дуже багато начувана, як працювала в школі. Тому що багато і учнів закладу відвідували цей навчальний заклад. Вони пройшли через ваші руки. Пані Світлана, ви ціла епоха, ви талант. Я вам щиро дякую за те, що ви є. Це скільки треба сил, здоров'я, наснаги на одному місці і не одне покоління дітей виховати. Про вас пам'ятають, вас цінують, вас люблять. Спасибі вам від щирого серця. З нагоди ювілею педагогічної діяльності та за внесок у розвиток музичної освіти Сміли Світлану Омелянівну нагородили грамотою міського голови. Є ювілеї особисті, є ювілеї підприємств, установ, але ювілей трудового стажу – це дуже велика рідкість, я хочу сказати. І говорять деякі психологи, що одним із компонентів щасливої щастя людини – це коли її робота, це є хобі, можна так сказати, дійсно. І тоді і людина отримує задоволення, і ця робота приносить вагомі результати. І свідченням цього дійсно є багато ваших випускників, вихованців, і багатьом з яких ви дали теж дорогу у життя, і їхня, тобто ваша ця праця, вона дала поштовх і стала, їхнє навчання стало їхньою майбутньою професією. Шлях до музики Світлани Іщенко розпочався у музичній школі в невеличкому закарпатському містечку Іршава. Першою вчителькою була Мар'яна Степанівна, угорка за національністю. В планах був вступ до Ужгородського музичного училища, та плани змінилися. А вступ до Черкаського музичного училища імені Гулака Артемовського окреслив усе подальше майбуття. Ще студентку 4-го курсу влаштувалась на роботу у Смілянську музичну школу номер 2. Так Сміла стала рідним містом, а цей заклад – рідним домом і любов'ю на все життя. Пане Євгеніє, сьогодні зібрались привітати вас. Я вас знаю вже, ну, я працюю тут у школі нещодавно, так, півроку, як я тут працюю директором, але з вами ми знайомі вже давненько. Ми всі музиканти, ми, як кажуть, всі надихаємося на цій роботі, співаємо, де тільки можна, граємо, де тільки можна, там ми зустрічаємося, спілкуємося. Ми з Світланою Емельянівною познайомилися в церковному хорі. Ми обидві співали, вона в альтах, я в сопрано. І от доля звела нас уже тут, в нашій музичній школі. Від щирого серця хочу побажати головне – міцного здоров'я, перемоги. Ну, а як музиканту, звичайно, і ще натхнення, і ще раз натхнення, щоб учні вас радували, щоб ви надихалися своєю роботою. Ну, всього-всього найкращого. Звичайно ж, на заході головною була музика, адже саме їй присвятила своє життя Світлана Іщенко. Привітати свою улюблену вчительку прийшли її нинішні учні. Творчий вечір вони сповнили своїм майстерним виконанням композицій.
За ці довгі роки пані Світлана виховала не одну плеяду музикантів, які зараз гідно представляють українську музичну культуру на найкращих світових сценах. Першою ученицею Світлани Омелянівни була Ольга Бойко, нині артистка симфонічного оркестру Київської національної філармонії. Бачите, перед собою я щаслива людина, тому що в мене початок життя 7 років, я навчилась сама там щось собі. І перша людина, котра мене привела в цей світ чудової музики, це Світлана Омелянівна. Я вважаю, що мені дуже пощастило в житті, тим більше, що після того вона мене почала возити в музичне училище до свого педагога. І в нас така, ну, як російську приємственність, одна школа, і після того я вже поступила в консерваторію. Ну, тобто в мене от такий шлях, знаєте, ну, дякую батькам, дякую Господу Богу, що в мене все-таки є якийсь хист до цього, і мені не прийшлося думати, куди йти, бо це вже якби було детерміновано, ну, я знала вже з такого віку, що я буду займатися музикою. Але просто дуже багато співпадінь таких приємних, що я пішла і я, знаєте, як кажуть, що щастя – це коли ти йдеш на роботу і хочеш повертатись додому. А вам, Світлана Мальовна, ну, я просто, я не знаю, ви головна людина, ви початок, джерело, з чого все в мене починалося. І це чуйна, дуже совісна така людина, яка стримана, ну, можливо навіть і дуже, ну, Дуже стримана, але ну от, я думаю, що дітям, які вчаться у вас, дуже повезло в житті. Протягом півстоліття щоденної праці у Смілянській музичній школі номер 2 поруч із Світланою Омелянівною завжди були колеги. Вони теж високо цінують її педагогічну майстерність. На творчому вечорі було багато теплих слів, квітів і подарунків. Адже саме завдяки цій чудовій людині вони мали нагоду зібратися у чудовій атмосфері. Пристрасть до музики Світлани Іщенко та її невтомна праця будуть і надалі надихати усіх.